Підігрівають негатив до ЗСУ та намагаються зірвати мобілізацію. Серед буковинців активно поширюються різноманітні чати у месенджерах, де розповідають про адреси роздачі повісток у громадських місцях. То що за цим криється? До чого тут Росія? Та чи справді повістка означає мобілізацію, дізнавалися наші журналісти. Останнім часом все більше з'являється різних груп у месенджерах, в яких буковинці оперативно, в реальному часі, попереджають один одного про адреси, де роздають повістки. Хвилю обурення в соцмережах піднімають і жінки, мовляв, вручають повістки незаконно. На сайті президента навіть з'явилася петиція щодо заборони роздачі повісток у громадських місцях. Зараз же багато охочих людей, які моралізовані, які мають бойовий досвід, але не можуть вступити на службу, бо багато де набрали людей саме на вулицях, які не мають досвіду та або достатнього бажання воювати, що робить оборонний потенціал меншим. Однак військові вкотре пояснюють, що вручення повістки – це ще не мобілізація. Це потреба уточнення даних військовозобов'язаних громадян. Насамперед повістка вручається для того, аби з'ясувати військово-облікові дані, здійснити їх уточнення. Зокрема, повістки вручаються із цієї причини, що в нашу область і з інших регіонів України приїжджає чимало військовозобов'язаних чоловіків, які не стають на військовий облік. Призваним чоловік може бути тоді, коли стан його здоров'я дозволяє йому проходити військову службу і немає інших причин для отримання відстрочки. На жаль, є багато військовозобов'язаних громадян, які не дотримуються правил військового обліку, не дотримується законодавства, тому у нас є потреба їх викликати. У військкоматі нагадують, мобілізація продовжується, тому що Росія не припиняє широкомасштабного наступу. Воїни, які тривалий час безперервно перебувають на фронті, потребують підкріплення та, зрештою, і відпочинку. До того ж, частина з них проходить лікування після поранень. Кожен чоловік, який може захищати свою землю, повинен самостійно звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і запитати, яким чином він, як воїн, як захисник, може бути корисним своїй державі. Цим самим наблизити нашу перемогу. А от щодо груп у месенджерах, де повідомляють адреси роздачі повісток, то там чітко простежується російський слід, кажуть у Службі безпеки України. Адже практично усюди фахівці виявили учасників з номерами російських мобільних операторів. По-перше, ворог отримує цікаву для нього інформацію. По-друге, намагається зірвати мобілізацію. Для чого? Щоб виснажити наших військових і, зрештою, їх перемогти. Зрив мобілізації в Україні – це інформаційно-психологічна спеціальна операція Кремля. І всі, хто просуває ці наративи, свідомо чи несвідомо, допомагають ворогу. Нещодавно засновників однієї з таких антиповісткових груп викрили працівники СБУ спільно з кіберполіцією та дільничними офіцерами. У групі ворожі агенти намагалися підігрівати негатив до ЗСУ і зірвати мобілізацію. Тепер власники чату звертаються до всіх підписників аналогічних груп. Скликаю кожного громадянина, учасника групи, який боїться, сикує зробити якісь правильні дії для ЗСУ, піти у лави ЗСУ. Якщо ви дійсно боїтеся, то допомагати армії, чим ви можете допомогти, і перестати боятися, і не видавати такі речі, які можуть когось демотивувати для цього. І робити максимум для своєї держави, тому що якщо не ми, то ворог завтра тут. В наш час, коли Україна веде визвольну боротьбу проти окупанта, учасникам таких груп, власникам, адміністраторам варто вже визначитися, кому вони хочуть допомогти – Україні і українцям чи російським загарбникам. Ну і зрештою пам'ятати про кримінальну відповідальність за дії на користь ворога. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня. ТВА.